На 99-му році відійшов у засвіти Ігор Юхновський, відомий науковець, герой України та народний депутат кількох скликань. Саме він був автором ідеї референдуму 1 грудня 1991 року, де українці проголосували за незалежність України. У парламенті першого скликання Ігор Юхновський очолював Народну раду, партію, опозиційну до комуністичної більшості. У тому ж 91-му Ігор Юхновський був кандидатом у президенти України, але посів 5-те місце. А ще він був співзасновником та першим керівником Українського інституту національної пам'яті і був прихильником примирення червоноармійців та воїнів УПА. Із цих переконань заснував Всеукраїнське об'єднання ветеранів.